Часто люди насміхаються з нас. Хіба не так? Їм здається, що вони сміються з нас, то вони сміються з Бога. Коли ми говоримо, що дитину хрестити без віри, немовля не може повірити, вони кажуть нам різні слова. Не хочеться навіть повторювати, але вони сміються, що наче ми чогось не знаємо. Бо ми не уявляємо собі, що в Корнелія там в сім'ї були діти, коли апостол Петро прийшов і, розповідаючи про Христа розп'ятого, там всі хрестилися. Ну, вони не дочитують, що хрестились Духом Святим, що почали говорити мовами. Я собі уявляю, ці немовлята заговорили мовами. Ще й зрозуміли, ми будемо казати сусідам з якоїсь екзотичної країни. Луки 10:16. Хто слухає вас, учнів моїх, той слухає мене. А хто зрікається вас, той зрікається і мене. Той зрікається і того, хто послав мене. Що несуть християнські зустрічі? Ми несемо Євангелію, благу звістку, добру новину. Ми несемо те, що заповів Господь. Ми несемо Євангелію Царства Божого. Ми несемо те, що має силу, те, що може явити все те, що обіцяв Бог. Правда, через силу, яка є в нас. Ми несемо, люди до кінця не розуміють, вони не встигають за нами. Я не знаю, як вони встигають за тим співом, який співають їм. І що там такого виспівують, розумієте? Ну, вони тільки почують Бог, як вони зразу перехрестилися рукою. Як тільки почують Ісус, вони вже перехрестилися рукою. Ну, вони не чують, що Він сказав. Вони так захопилися, будемо казати, отим хрещенням, що не чують, що Він сказав. Інші захопилися настільки, що вони народжені згори і хрещені Духом Святим, настільки захопились навіть молитвою на мовах, що не розумієте, для чого ці мови були дані. Отак є, та й все. Все механічно. Все наче отримали. І все наче для чого. З християнських зустрічей йде найбільший з вогнів Духа Святого. Там же ж язики зійшли, як написано. І цей вогонь розгорається. Це є народження згори. Люди не хочуть цього приймати. Вони говорять, що їм вистачає цього дитячого хрещення, яке ви вже чули. Воно нічого не дає. Ви не можете стати дітьми Божими без того, що Бог вибере вас усиновити собі. Ви залишаєтеся з тими брехунами, які вас обдурили, і ви далі живете цим. І якщо ви це Йоанна 3:3 не захочете зрозуміти і пізнати, що те, що народилося з духа, є дух, а те, що народилося з тіла, є тіло, то ви не зможете народитися згори, про що говорить Ісус Христос. Ви не зможете прийняти і то, що говорить Христос. Як народитися згори? Про що ми кожен раз говоримо? Я думаю, вам варто підписатися на християнські зустрічі, щоб нас стало не тільки більше, а щоб Бог мав більше дітей своїх, вірних. Через цю проповідь Він, я вірю, що посилає для вас не тільки просто слово, а Він посилає, що хоче вибрати вас.